Добрий вечір, шановні полтавці! Добрий вечір, полтавці та гості міста! Шановні ветерани! Сьогодні дійсно велике всенародне свято! З Днем Перемоги! 65 років ми живемо під мирним небом. Не чуємо залпів гармат, не знаємо лихоліття війни. І за це доземний уклін і слова щирої подяки всім воїнам-визволителям, нашим ветеранам. Фантастична атмосфера, і насправді ми дуже вдячні всім, хто прийшов сьогодні на співоче поле, тому що це ви прийшли не лише святкувати, а і віддати свою шану, висловити свою вдячність ветеранам і учасникам Великої Вітчизняної війни. Ми дякуємо вам за те і дякуємо за те, як співаєте і підспівуєте ви. Оплески для самих себе, для найкращих глядачів. І ще раз підтверджує це Полтава. І всі артисти за кулісами також обмінюються оплесками і стверджують, що полтавці справді співають найкраще. Ну, якраз доки наші талановиті артистки і артисти готуються до наступного концертного номеру, невелике запитання, впевнені, що відразу отримаємо відповідь. І ще одна пісня, назва якої є жіночим ім'ям, не пролунала і має пролунати. Ну, фактично, внутрішній голос цієї величезної зали відповів: Катюша, готуємось, пригадуємо слова і всі разом з Днем Перемоги! Розцвітали яблуні і груші, поплили тумани над рікою. Підтримаємо, підтримаємо гучними оплесками наших талановитих земляків і фантастичну музичну композицію. Знову і знову ми дякуємо всім, вдячні всім, і знову ми спробуємо з вами трохи поспілкуватися. Здається, всі роди військ ми з вами пригадували зі сцени. Так, хтось зі сцени, хтось із глядацької зали. Але іще одну, як мінімум, військову професію, фактично, серйозно і надзвичайно романтично ми з вами ще не згадали. А хто зможе пригадати кого саме? Підказують, що сапери, так? Ну, то щодо романтики, можливо, не дуже. В будь-якому разі, будь-яка професія, безперечно, важлива. Але давайте так, поглянемо у небо і згадаємо, що, здається, про когось ми з вами ще не поспівали. Співаємо разом, святкуємо разом. І саме зараз пропонуємо пригадати іще і наше з вами військове містечко, наш аеродром полтавський, на якому під час Великої Вітчизняної війни, в тому числі, базувались і союзні війська, так? Для кожного полтавця це не пустий звук, операція «Френтік», так? Американські бомбардувальники. Іншими словами, шановні друзі, пані та панове, шановні наші ветерани, спеціальний подарунок, ну, фактично, від союзників, від союзних військ, справжні американські пілоти. Саме зараз на цій сцені зустрічайте і співайте разом із нами! Ми вже не кавляємо на те,